Пасхальна вігілія розпочинає третій день Святого Тридення за католицькою традицією. У цю ніч церква збирається, щоб святкувати Господню Пасху, тобто перехід Ісуса від смерті до Воскресіння. ЮА Запоріжжя пропонує християнам західного обряду разом зустріти Великдень, долучившись до святкової трансляції богослужіння і санктарію Отця Бога Милосердного в Запоріжжі. Вігілію очолить єпископ Харківсько-Запорізької дієцезії Ян Собіло. Залишайтеся вдома 11 квітня та дивіться трансляцію на телеканалі та цифрових платформах Суспільного з 20:00.